Зараз будемо питати безпосередньо Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації, про те, яка свіжа інформація щодо нічної атаки по Києву. Михайло, вітаємо вас в ефірі. Я вас вітаю. Я просто не знаю, у вас зависло трошки зображення. Якщо мене добре чути і видно, я можу тоді продовжити. Так, вас чути і видно, прошу. Чудово. Сьогодні зранку ворог намагався завдати по Києву чергового ракетного удару. Приблизно так само, як за сценарієм, рівно місяць тому, 11 листопада цього року, в бік Києва також летіла балістика. І сьогодні вночі, в 4 ранку, рашисти завдали чергового удару ракетами попереднього балістичного типу. Але силами і засобами протиповітряної оборони всі цілі було знищено. Повітряні сили вже повідомили, що це було 8 цілей. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації, генерал-полковника Сергія Попко, внаслідок роботи сил і засобів протиповітряної оборони сталося падіння уламків в Дарницькому районі. Це район Бортничів, там травму отримали 4 людей. Чоловік 92-го року народження, він отримав осколкове поранення нижніх кінцівок, йому надали першу медичну допомогу на місці. І ще троє жінок різного віку. У всіх жінок була гостра реакція на стрес, їм також екстрені служби надали допомогу на місці. Там ще телеграм-канали давали інформацію, що нібито було зафіксовано падіння уламків в Голосіївському районі. Насправді виклик був хибним, тому що люди сприйняли пар за дим, ну і відповідно викликали екстрені служби. Дані зараз оперативні оновлюються, уточнюються. Стежте за нашим телеграм-каналом, ми там все будемо давати, всі оперативні дані. Ну і знову ж таки, давайте не забувати і дякувати воїнам протиповітряної оборони за відмінну роботу. І не забувайте, хто береже наше життя. Так, ми обов'язково завжди дякуємо нашим воїнам і безперечно, приклавши руку на серце, розуміємо, що кожен день і кожен ранок, який є, принаймні у нас в ефірі, це все завдяки їм. Ось ця атака, яка зараз іде, можна казати, що це вже почалися чи продовжується атаку на критичну інфраструктуру України? Рашисти продовжують намацувати, ну, скажімо так, да, якщо вважати, що попередні хвилі і атаки шахедами, вони намагаються промацувати власне систему протиповітряної оборони для того, щоб намагатися вразити, ну так чи інакше, Київ залишається пріоритетною ціллю ворога. Тому відповідно ми прогнозуємо, що все це буде, на жаль, продовжуватися, але будемо сподіватися на чудову роботу сил засобів протиповітряної оборони, на західну допомогу щодо сил і засобів протиповітряної оборони. Тому відповідно з настанням холодів, з настанням зими, ворог буде намагатися вразити об'єкти інфраструктури або так само, як вони кажуть, центри прийняття рішень, які так чи інакше розташовані в столиці. Ну і відповідно буде намагатися так чи інакше тримати українців постійно в напрузі. Михайло, а можна сказати, якщо порівнюючи з минулою зимою, що принаймні столиця та й Україна взагалом більш захищені від таких атак? Чи росіяни підкупили балістичних ракет, якщо так, бо їх важче збивати? От якщо порівняти ось ці всі фактори? Ну, якщо казати з минулого року, то звичайно, що ми отримали більше сил і засобів протиповітряної оборони, західних зразків. Але ви ж прекрасно розумієте, давайте, наприклад, згадаємо той самий Ізраїль, нещодавні атаки. Будь-яка система протиповітряної оборони не дає 100% гарантії враження. Ну, тобто, так чи інакше, бачите, ракети шахеди збивають, але уламки падають. Тому я ще раз викликаю всіх киян, гостей столиці, в разі оголошення повітряної тривоги, хоча б принаймні, якщо ви не встигаєте в укриття, то нагадаю про правила двох стін. Дякуємо вам, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, говоримо про нічний обстріл столиці.